Творити добро легко. Київські школярі разом із представниками добровольчого формування територіальної громади «Теремки-2» зініціювали збір шкільного приладдя для дітей з деокупованих містечок та селищ. Що саме подарують дітям та як долучитись до ініціативи, розкаже наша Ірина Прокопишин. Десятикласниця Анастасія із нетерпінням чекає 1 вересня. Дівчина скучила за школою та однокласниками. Початок навчального року – справжнє свято для неї. У свою чергу Настя вирішила долучитися до збору канцелярії, аби подарувати трішки свята дітям на сході України. Приладдя, яке вона принесла, збирали всією школою. До цього долучилися учні нашої школи, яким небайдуже була ця ситуація. Вони пожертвували свої якісь зошити, обкладинки, ручки, різні речі. Зошити, ручки, обкладинки та навіть наплічник. Організаторки благодійного збору радіють, адже за першу годину вже вдалося наповнити декілька коробок шкільним приладдям. І до нас звернувся наш випускник, і він зараз є представником підрозділу ДФТГ, і він запропонував провести таку акцію, як ідею подав. І ми вирішили, що це дуже непогано буде ініціатива провести. І зайнялися організацією, домовились тут, щоб ми домовились книгарні, щоб ми могли це тут провести. Співорганізатор збору Олександр Шульженко зазначає, що окрім канцелярії, містяни можуть приносити й речі першої необхідності та продукти довготривалого зберігання. Це можуть бути крупи, це можуть бути консерви, це можуть бути олія, тобто те, що не зіпсується, якщо воно певний час буде лежати при транспортуванні і так далі. Наступний момент – це засоби особистої гігієни. Це те, що завжди потрібно. Це шампуні, гелі для душу, дезодоранти, те саме пральні порошки. Через кількість небайдужих акцію планують продовжити. Згодом допомогу зможуть відправляти поштою. Координацією відправлення канцелярії займатиметься добровольче формування територіальної громади «Теремки-2». А поїде це конкретно в деокуповані селища, містечка Харківщини, наприклад, і в інші місця, де були бойові дії, де вони недалеко відбуваються, бо скоро 1 вересня. І так чи інакше для батьків і для дітей це навантаження, фінансове навантаження. Приносити шкільне приладдя можна в приміщення книгарні «Сяйво книги» за адресою Велика Васильківська, 6. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».